Слава Україні, пані та панове, 50-й день нашої національно-визвольної священної війни проти одвічного ворога, з яким ми вже за нашу історію мали щонайменше 25 воєн. Як на мене, ці війни ніколи не припинялися, вони просто мали етапи затишшя і то у чиїхось головах. У моєму сприйнятті війна з Москвою тривала завжди. Тому, звісно, як завжди у нашій розмові поминаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, за нашу соборну незалежну Україну, за нашу національну українську державу, бо саме це найбільша паніка для Путіна. Отже, саме те, чого найбільше не хоче Путін, хочуть українці, і вони обов'язково досягнуть своєї мети – побудови національної української держави. Ще раз, вічна пам'ять всім полеглим за нашу державу. І, звісно, висловлюю виняткове співчуття родинам моїх побратимів, а саме тих побратимів, що воюють у Свободівському батальйоні «Карпатська Січ». Вони відійшли у вічність днями, захищаючи нашу державу на Харківському напрямку. Валерій Костянтинов із Кропивницького, вічна пам'ять. Віталій Шелях із Черкас, вічна пам'ять. Владислав Волинський із Сумщини, вічна пам'ять. Все це бійці Карпатської Січі і вічна пам'ять Михайлові Вовкові із територіальної оборони Харківщини. Помстимо, відплатимо, знищимо, утвердимо і відбудуємо. Помсти смерть лицарів. Це один із приписів націоналістичного декалогу, і ми його втілимо в життя. А сьогодні, панове, дуже стисло проаналізуємо те, що ми маємо за 50 днів, за 50 діб нашої священної війни з дикими московитами. Я не думаю, що є сенс називати орками. Їх чітко треба називати за етнічною належністю – московитами або кацапами, так як їх почали називати після того, коли вони вирізали Батурин у 1708 році, бо кацап із тюркської означає різун. А це різуни, варвари і дикуни, як побачили вже навіть ті, які щодо московитів мали дуже хибні уявлення. Бо мене нічого не дивує з того, що вони роблять, бо вони себе поводили так завжди. Проблема українського суспільства і проблема цілого світу полягає, власне, в тому, що щойно тепер цей світ відкриває для себе дикунську природу московита. Так от, вони планували знищити нас за 48 годин. За 48 годин вони планували захопити Київ. Натомість ми погнали їх під три чорти – з Київщини, з Сумщини, із Чернігівщини. І ці дикуни укопалися зараз на південно-східному напрямку. Маю абсолютну певність, що і звітам вони полетять з такою самою швидкістю, як летіли з-під Києва, Чернігова і Сум. Бо сьогодні, на 50-ту добу нашого героїчного змагання із дикунами, ми маємо неабиякий феєрверк. І цей феєрверк, коли у морі під нашою ракетою «Нептун» горить корабель їхній з дуже знаковою назвою «Москва». Тобто горить Москва в прямому і переносному значенні цього слова. Неабиякий символ на 50-й день нашої героїчної боротьби. Отже, перше, бліцкриг московитам не вдався. Це перший висновок, який ми можемо зробити у цей перший ювілейну добу нашої звитяги. Друге, саме Збройні сили України за тих 50 днів нашої національної визвольної боротьби стали центром життя кожного українця. І не лише кожного українця. Саме Збройні сили України стали центром життя Європи, Америки і інших континентів. Пригадуєте, шановне товариство, як десь за місяць до початку великомасштабного вторгнення Московії в Україну, я наголошувала на тому, що саме тепер
Політично нам треба об'єднуватися передусім довкола Збройних сил України. І що ж дехто там коментував під тим моїм посилом? Як виявилося, я знову ж таки, як завжди, мала рацію. Тому що реально усе українське суспільство об'єдналося навколо Збройних сил України. І ми кажемо не лише «Слава героям» у нашій вітальній формулі «Слава Україні», а кажемо «Слава Збройним силам України», «Слава кожному воїнові», який стоїть на сторожі нашої незалежності. Але я би не мала рації, якщо би не наголосила на надважливій міжнародній діяльності головнокомандувача Збройних сил України, чи як його там точна назва, здається, не головнокомандувач, а точніша назва, то вже підкажіть мені, маю на увазі Зеленського. Ніколи не думала, що я буду у позитивному сенсі відгукуватися про цю людину. Але його колосальна міжнародна діяльність, а саме виступи практично кожного дня перед парламентами різних країн, виводять Україну у лідера світу. Крім того, основні вимоги, які висловлює президент, це дати нам зброю, далі запроваджувати санкції проти Московії і, найважливіше, кардинально змінювати сприйняття у світі Москви. Тобто, якщо стануться ментальні зміни у сприйнятті цих дикунів, то все буде решта наслідком – і санкції, і зброя. А ми можемо стверджувати, що світ реально змінює своє сприйняття цієї дикунської держави. Тобто, ось цього велета на глиняних ногах. І мені здається, що сприймали цю Росію чи Московію як велета, власне, через те, що самі були занадто малі і на ногах стояли. А тепер випросталися. Ми, звісно, що на повний зріст із крилами, і поволі випростується і Європа, передусім Східна, а щодо Західної, то вона помало догниває за Шпенглером, який передбачив сутінки Західної Європи ще на початку ХХ століття. І те, що Західна Європа, зокрема Франція і Німеччина, стрімко летить у прірву, ми це бачимо. І своїм героїзмом ми їм допоможемо або туди полетіти, або, можливо, відродитися в першу чергу у плані моральному. Звісно, що я маю на увазі недолугого Макрона, який не вважає те, що відбувається в Україні, геноцидом. А про німців що тут говорити, коли Штайнмайер фактично був голосом Путіна від часів мінських домовленостей, порошенківських, медведчуківських, путінських, штайнмарівських і макронівських. Тобто крах тих двох держав, особливо у моральному контексті, ми можемо з вами спостерігати завдяки передусім українському героїзмові. Бо саме ми у часи цієї війни з московитами стали основним рубіконом межі добром і злом, межі правдою і кривдою, межі вірністю високим ідеалом і брехнею та компромісами зі злом. Що ще надважливого відбулося у нашій країні за тих 50 доленосних днів? Сьогодні Верховна Рада проголосувала заяву, у якій чітко визнала, що те, що відбувається в Україні з Москвою, є не просто війною, а це геноцид. І за таке визначення геноциду проголосували 363 депутати. Це дуже показова єдність, яка свідчить про те, що в Україні, увага, відбуваються дуже поважні ментальні соціопсихологічні зміни, які тривалий час у нашій країні не відбувалися. І через те ми не рухалися вперед ні економічно, ні політично. А тих 363 голоси сьогодні у Верховній Раді свідчить про те, що сталися ці зміни, які будуть впливати на будь-який подальший розвиток України. Бо ще такої більшості і одностайності у Верховній Раді за часи незалежної української держави ми не мали. Відрадно і інше, що очільники інших держав, дуже важливих
у геополітичному контексті, також вважають те, що відбувається межі Московією і Україною на наших теренах, геноцидом. А саме геноцидом проти України вважає цей стан, зокрема, Борис Джонсон, звісно, що президент Польщі Дуда, навіть Трамп. Це також дуже відрадно Джастін Трюдо і очільник Колумбії Дуке. Звісно, що не визнають це геноцидом такі одіози у Західній Європі, які не мають жодної перспективи в сенсі подальшого впливу на європейський розвиток. Я маю на увазі Орбана і Макрона. Отже, ще б я хотіла наголосити на одному цікавому нюансі, дуже показовому, який ми відстежуємо впродовж усіх 50 днів. Це щоденні промови президента Зеленського. Не знаю, хто формулює йому ці промови. Дуже сподіваюся, що ці промови відповідають його світоглядові, тобто змінові його світогляду. Але, як доктор філологічних наук і як людина, яка викладає риторику, можу ствердити, що сталася концепційна зміна риторичного наративу у політичному дискурсі. Даруйте за таку науковість термінів. Але до цього часу ми від жодного політика не чули таких відкритих, промовистих, метафоричних, щирих, глибоких, влучних текстів. Це означає, що команда Зеленського реально слухає пульс суспільства. А суспільство настільки виросло за тих 50 днів, що саме такий контекст диктує і Зеленському, і його команді. Зрештою, це завжди було так у нашій історії, що суспільство у своєму розвитку випереджало владу і диктувало владі свої умови. Отже, спрямованість промов Зеленського свідчить про зміну політичного дискурсу. І цей політичний дискурс перестав бути ватяним, перестав бути маніпулятивним, перестав бути пустим, перестав бути сценічним, перестав бути нецікавим, а дискурс став таким, що абсолютно відображає стан психіки українського суспільства. І кожен з нас чекає це слово, яке, я дуже сподіваюся, буде такою ж подальшою правильною дією. І ми не допустимо жодною мірою на перемовинах з дикунами ані найменшого відступу, і не подаруємо московитам жодної п'яді своєї землі. Найосновніший посил, який робить Зеленський кожного вечора, це боротьба з окупантами, боротися нещадно за кожну п'ять своєї землі. Це те, чого ми не чули ніколи від такого політичного металобрухту, як Порошенко, який весь час закликав до примирення. Тут існує найважливіший заклик – заклик до боротьби. Це означає, що нація у своєму розвиткові вийшла на зовсім інший етап. Нація перестала бути жертвою. Нація стала месником і нація стала воїном. Це те, до чого я завжди закликала упродовж 20 років. Все, є час, коли сіяти, а є час, коли знищувати ворога. Власне, цей час і наступив. І ми з гідністю це провадимо упродовж 50 днів. І з гідністю чуємо це і від Залужного, і від Зеленського, від тих двох «зе». І маємо чути це також один від одного і максимально підтримувати у цій боротьбі. Боротьба може бути різна. Хтось зі зброєю в руках на фронті, хтось сіє сьогодні поле, у когось війна інформаційна, у когось фронт доброчинний, який тепер чомусь називають волонтерським. Отже, це була друга частина мого стислого висновку про те, що робиться на 50-ту добу нашої доленосної
боротьби. Далі, що ми ще побачили? Ми побачили, що друга армія світу насправді є першою армією за варварством, за дикунством, за мародерством, за вироженством. І це побачили не лише ми, це побачив той світ, який здатен бачити. Проте біблійне також працює. Будете дивитися, не будете бачити. Будете слухати, не будете чути. Такі також є, але вони є у меншості. Тому наступний нюанс, на якому наголошую, що саме у часі цієї великої визвольної, національно-визвольної війни виформувалася нова протимосковська коаліція чи антимосковська коаліція. Це країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, це Польща і, звісно, що Великобританія. Якусь ролю відіграє у цьому також і Туреччина. Себто такі держави, які насправді давно стали васалами Путіна, відходять у тінь. Я маю на увазі Францію і Німеччину. Далі. Ця велика війна змінила концепцію буття НАТО. НАТО задумалося над тим, що цю систему безпеки, яку воно виробило, слід, звісно, змінювати. І хто на цьому наголошує? На цьому наголошує найпотужніша жінка сучасної політики, а саме міністр закордонних справ Ліз Трас, яка каже, що система відносин з Москвою кардинально впливає на безпековий характер НАТО. Бажаємо НАТО кардинально змінюватися, бажаємо Фінляндії і Швеції вступити до НАТО, а Україні, звісно, бажаємо перемогти. Ще один дуже важливий наратив, який звучить на 50-ту добу нашої національно-визвольної війни, що вирішальною подією у війні між Москвою і Україною буде не дипломатичний фронт, буде поле битви. Тобто, абсолютно спростовано цю думку, що взаємини між Москвою і Україною можна вирішити політичним і дипломатичним шляхом. Як бачимо, ні. Взаємини між Москвою і Україною можна вирішити лише одним способом – способом перемоги України над Москвою. І думаю, що притомна частина світу розуміє, що це не просто перемога України над Москвою, це насправді перемога світла над темрявою. І з огляду на те, як реагують на події в Бучі, в Ірпені і на інших теренах України, у Сполучених Штатах Америки, у Великобританії, в країнах Балтії, Польщі, у Словаччині і Чехії, то можемо ствердити, що зміни кардинальні відбулися також і в тих країнах. І ці країни ухвалюють зараз рішення щодо максимального забезпечення України зброєю. Але я належу до тих людей, які вважають, що про зброю, зокрема про наступальну зброю, краще мовчати. А цією зброєю найкраще дивувати ворога. Тому будемо мовчати. А нашому президентові побажаємо далі через свої промови у різних парламентах різних країн звертатися до них, аби максимально Україну озброїти. Бо Україна захищає не лише себе, а захищає цілий вільний світ у війні із темрявою. Ще один нюанс, на якому хочу наголосити у контексті 50-го дня нашої священної війни з Москвою. Якщо ми спостерігаємо за створенням активної антимосковської коаліції, згадайте Степана Бандеру, який був автором ідеї створення АБН антибільшовицького блоку народів, який очолив свого часу Ярослав Стецько після смерти Степана Бандери. Так само і зараз створюється ось цей антимосковський блок на чолі з Україною, Україна, Польща, країни Балтії і, звісно, що Великобританія. Так от, Московія потроху стає ізгоєм
і сподіваюся, що санкції доведуть її до повного економічного краху. Звісно, що це станеться не так скоро, як би нам хотілося, але ми маємо думати більшою мірою про себе, щоб розколонізовувати свій мозок, а не спостерігати, як вмирають з голоду, до прикладу, московити. А щоб розколонізувався наш мозок, то ми маємо перестати врешті-решт чути московську мову. Це я апелюю до всіх тих, які ще й досі говорять мовою окупанта. Тому московити потрохи стають ізгоями. У чому полягає їхнє відсторонення від міжнародної політики? Отже, можемо на сьогодні констатувати, що Росію викинуто із відповідних органів Організації Об'єднаних Націй, а саме із Ради з прав людини. Це по-перше, далі із форуму корінних народів, це по-друге, далі із комітету неурядових організацій, далі із ЮНІСЕФу, тобто дитячого фонду, ну і ще з такої якоїсь дивної структури, але вона є в ООН, жінки. Це означає, що світ потрохи починає сахатися тих дикунів і відкине їх на повний маргінес не просто світової політики, а щоб цей утвір, який називався РФ, війшов у свої етнічні межі річки Москва-Ава, тобто Гниловодна. Ось такий стислий підсумок 50 днів нашої національно-визвольної війни. Я сподіваюся, що ви всі впевнені у нашій перемозі, що ми реально її наблизили на 50 днів, що основне наше завдання не просто перемогти у цій війні, а щоб реально згоріла Москва, так як оце сьогодні згорів їхній корабель, і щоб з цього вогню, у якому буде спалене зло, народився новий світопорядок, нова безпека світу і могутня, незламна, самодостатня національна українська держава. Бо саме за цю національну українську державу ми з вами змагали і на Помаранчевому Майдані, і на Революції Гідності 2014 року, і саме за національну українську державу сьогодні борються усі притомні люди. Отже, ще раз вічна пам'ять всім полеглим, максимальна внутрішня мобілізація кожному з нас. Сприймаємо це як виклик неба і як спосіб, аби ми стали ще сильнішими, ще глибшими, ще мужнішими. Бо ми вже точно вийшли із гетто нації жертви і стали нацією месником. І про це свідчить 50 днів нашої національно-визвольної війни. Слава Україні, слава Збройним силам України, слава кожному з нас, хто воює на своєму фронті.